Доброго дня. Ефір телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми згадаємо жертв політичних репресій, яких Україна згадує в третю неділю травня. Сьогодні ми поговоримо про табори, про сталінські репресії. Поговоримо ми з Іваном Дремлюгою та Ольгою Зайцевою, які, власне, і були жертвами репресій в різних років. Вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. До ефіру ми з вами сказали про те, що тема складна, болюча, але про неї потрібно говорити. І необхідно сьогоднішньому поколінню, так, в сьогоднішніх умовах її підіймати для того, щоб, знаєте, як говорять, ми живемо доти, доки ми пам'ятаємо. Це так. Тому, щоб відчути себе живими, давайте поговоримо. Розкажіть, що це за день, ну, детальніше. Починаючи з 2007 року, Україна вшановує жертв політичних репресій. Цей день було визначено указом президента Ющенко як третя неділя травня. Політичні репресії свого часу це була така система переслідування всіх тих, які так чи інакше трошечки відхилялися від лінії партії, або просто пав жертву якогось доноса, чи просто свавілля чиновників комуністичних. Зараз, згідно нового закону, який був ухвалений Верховною Радою 13.03.18 року, тепер цей закон говорить про те, що реабілітація жертв репресій тоталітарного комуністичного режиму 1917-1991 років. Тобто, починаючи з 1917 року по 1991, коли Україна була у складі Совєтського Союзу, на нашій території відбувалися жорсткі і жорстокі політичні репресії. Ну, фактично, це комуністичні репресії, оскільки партія була одна і не було альтернативи, то все це робили комуністи з своєю ідеологією. Репресивний механізм був запущений фактично після того, як Українська Народна Республіка під ударами більшовицької армії впала, і ми опинилися у складі Радянського Союзу, потім у вигляді Української Радянської Соціалістичної Республіки. Це примарна соціалістична уява, яка була у багатьох людей, що ми будемо жити прекрасно, мир, труд, равенство і братство, воно насправді було зовсім не так в житті. Ми пам'ятаємо голод 21-22 років на південних регіонах України. Ми пам'ятаємо розкоркулення масове, коли таких міцних господарників, які жили на своїй землі, в хуторах, тримали худобу, мали землю, обробляли її і забезпечували хлібом українців і не тільки українців, було силоміць. Все забрано і вивезено з території України. За статистикою, на сьогоднішній день з території України під час розкоркулення було вислано більше 200 тисяч сімей. Це майже 1 мільйон населення. І в мене от в товаристві політичних в'язнів репресованих є така жіночка, їй 90 років минулого року виповнилося, Руденко Тетяна, ну тепер на її прізвище Малихіна, яка була от в 31-му році в двохлітньому віці разом з батьками, а сім'я була складалася з 6 осіб, вислана з території Херсонської області в так звану Молотовську область. Це яка область? Це тепер нинішня Пермська область, тоді була Молотовська. Вони там перебували в жахливих умовах, це фактично був концентраційний табір. І по її розповідям мене особливо вразило те, що коли забирали майно у батьків, ну, це вже дійсно батьки їй розповідали, то в них на хуторі, де вони жили, в Каховському районі Херсонської області, в них на хуторі було дві криниці. Одна, як вона казала, для того, щоб поїти скотину, а друга для забезпечення сім'ї. Так ці хлопці, якщо можна їх так назвати, в комісарських тужурках, вони прийшли, розстріляли їх овчарок, було 5 дівчарок, і покидали в колодязі. Оце мене найбільше вразило, що отак не тільки до людей ставилися з таким жорстокістю, а й до тварин. І
от тільки недавно, згідно цього нового закону, ця пані Руденко Малихіна, вона набула статусу реабілітованої. І от я, працюючи ще й головою комісії по реабілітації, вже за період нашої роботи було близько 80 осіб було розглянуто на нашій комісії і направлено документи до Національної комісії з реабілітації у Київ. Справа в тому, що от на кожному етапі, якщо дивитися через призму кожної сім'ї, то ми побачимо, що от етап розкоркулення, в мене є такі люди, так, які реально на собі це відчули. Потім етап 36-го року, я про це навіть не знав, це депортація німців і поляків за національною ознакою Хмельницької області. У мене є таких дві особи, які народилися вже в Північному Казахстані, а батьки їхні були депортовані із Хмельницької області. Потім період 37-38 років в товаристві нашому є близько 20 осіб, які на собі відчули ці репресії. Ось біля мене сидить шановна пані Ольга, вона потім скаже про це, про свою сім'ю. Ці люди зараз, ну, рік народження, це до, або включно з 38 роком, коли вони вже батька свого не бачили, народилися після того, як батько був розстріляний. Або найстарша наша членкиня товариства, пані Ярмолова, з 21-го року народження, є ще така, є живуть, дай Боже, її здоров'я. Вони все це чудово бачили, пережили і попри все вижили, і можуть нам розповісти про те, що тоді відбувалося. І залишилися людьми. Так, так. Ну і наступна хвиля репресій, це, звичайно, після закінчення Другої світової війни, тому що ті, хто залишався на окупованій території, або ті, хто там мріяли про самостійну українську державу, були членами ООН, от всі піддалися репресіям. Піддалися репресіям люди, які поверталися з роботи у Німеччині, які туди були на силоміць вивезені, так звані остарбайтери. Є в нас справа на трьох осіб, які були засуджені. Уявіть собі, вони силоміць були вивезені в Німеччині, 2 роки там в Австрії вони працювали на заводі, повернулися, і там складна була ситуація, але за доносом кожного з них засудили на 25 років таборів. 25 років таборів – це, ну, це півжиття. Для жінки, так. Ну, на щастя, там була потім відлига так звана хрущовська після смерті Сталіна, і вони по 12 років відсиділи. Але це все одно зламане життя. 12 років таборів – це просто жахливо. Потім, ви ж пам'ятаєте, які репресії відбувалися в Західній Україні. 39-й рік прийшли наші освободителі, згідно пакту Молотова-Ріббентропа, відійшла територія Галичини до України, до Радянського Союзу, і там почалася одразу депортація всіх неугодних. Так само після Другої світової, люди, які боролися в УПА, а так що їхні родини були вислані, вивезені, депортовані. І зараз в мене теж дуже досить значна кількість людей, які в товаристві вже народилися на засланні, тому що їхні батьки були в таборах, а потім відсиділи і ще перебували на засланні. І остання хвиля репресій – це вже, ну, після 60-ті роки, так звані шестидесятники, це дисиденти. Це люди, які виступали за права людини, за права нації. Теж дехто з них ще живий, але більшість вже відійшло. І про таких людей ми зараз нашим товариством видаємо їхні біографічні довідки, показуємо молоді, що вони завжди, що були люди, які завжди чинили опір цій системі тоталітарній, що не тільки мовчки, так би мовити, приносили ці знущання і репресії, але були люди, які чинили опір. І якраз от я для себе розглядаю декомунізацію як процес, який повинен показати, що не тільки були репресії, але й показати тих героїв, які стояли на своїх позиціях, які жертвували собою, але зберегли нашу українську націю. Тому що якщо ми не було б спротиву, не було б опору, то, мабуть, і не було б нашої неньки України, і не було б
українців, які живуть на цій землі і хочуть її обороняти. Дякую. Пані Оля, розкажіть, будь ласка, вашу історію. Мої батьки були селянами, працювали самостійно, мали двох пару коней, мали молотарку, там, реманенці, хати мали свої, сім'я була велика, землі було дуже мало. Вони брали у людей в оренду землю і працювали на ній. Це на Дніпропетровщині, це тут? Ні, на Житомирщині. От. І хто не хотів працювати, вони брали в тих землю і працювали, і так мали собі що-то. Коли на початку 30-х років почалась колективізація, у нас усе забрали. Все. Нас вигнали із хат, вигнали прямо на вулицю, куди хочете, туди йдіть. І сказали, що ніхто не приймайте до себе в хату. От. Ну, так батько працював, тоді вже почалась колективізація, він вже пішов в колгосп, але ж репресії були, поки його не забрали в 37-му році. А я родилась в 37-му році, мені було 10 місяців, як його забрали. Я його не пам'ятаю, ні фотографій ніде немає, нічого немає. Я не знаю, не маю уяви, який він. Ну, так забрали його і з кінцями. От. Ми не знали, де і що. От, а потім, коли вже відлига почалась, почали ми шукати, де що, значить, нам тоді вже прийшло, що реабілітований батько, він не признав того, що йому вміняли, вроді би він винуватий був за контрреволюційну діяльність, а він не визнав цього. От. Ну, а ми жили, як то кажуть, вороги народу. До нас ставились як до ворогів народу. Брат у мене був з 29-го року, він закінчив педучилище і працював у Чернівецькій області в молодших класах. Ну, там мав зв'язок, звичайно, з упівцями. От. А потім його забрали в армію, і з армії він отримав відпустку, приїхав додому, подивився, як живе. Люди живуть в колгоспі, і приїхав назад в частину і виступив на зборах. Сказав, треба написати Сталіну листа про те, як живуть в колгоспі люди. От. І з тих пір про нього ми нічого не знали, поки його десь за рік його судили, і вже він очутився в Оркуті, на засланні, в таборі. Ну, потім, коли почалась відлигатися, його реабілітували, він приїхав додому. Ну, а я теж в колгоспі була, закінчила 10 класів. Він каже, поїхали зі мною в Оркуту. І ото ми поїхали туди і вже там поселилися і жили там. Я там і заміж вийшла, син у мене там родився. Потім чоловік загинув в шахті, я приїхала сюди, в Дніпро. І тут уже оселилась, і то так живу. У мене от запитання, поки ви розповідали, знаєте, багато хто зараз нас слухає, дивиться і думає, ну от жили як, да, як вороги народу. Да? От що це таке? От ви можете пояснити сьогоднішнім людям, да? Ну, от які, можливо, не читали історію, не знають її. От, ну, здавалося б, це звучить ну, от просто, ну ми жили як вороги народу, да? от нібито. Але ж ми з вами розуміємо, як це, що це. От... Люди не зрозуміють, поки не відчують на собі, як це воно є. От. Ні... Це дуже важко переносити це все. Ну так, це перш за все обмеження. Кругом тебе прав, притісняють, нікуди ти... Так, так.
нема доступу нікуди до навчання, немає ж доступу, ні до чого. Відповідальник, ні так і інше. Ну, тобто в школу ходити чи там? В школу можна було ходити, можна, безумовно, можна, але все одно пальцем там тикали, тому що так. От вона там, син, дочка Куркуля чи донька ворога народу. Безумовно, так. Це певна дискримінація така була. І людям не просто було це переносити, старалися виїхати в інше місце, де їх не знають, десь поселитися, про це замовчувати. Але все було на обліку і, звичайно, відповідні органи знали, що це таке, за ними слідкували. Взагалі, репресії, ну це пригноблення, це є тиранізм, це є позбавлення прав, ну і позбавлення життя. Часто ж розстрілювали. От пані Ольга сказала про свого батька, є декілька людей в моєму товаристві, які приносять свої заяви. Я читаю, кажу, розкажіть історію своєї сім'ї. Ну, допустим, пані Арделан така є, 36-го року народження, пам'ятаєте? Вона каже, ми жили тут, от в Дніпрі, поруч жив якийсь працівник відповідального органу. Ну і йому, значить, захотілося мати наше житло. Він заявив на батька там про те, що той нічого не робив, і батька забрали. Через місяць ми взнаємо, що батько розстріляний. Ми знаємо, хто це, що це сказав, але я каже, не буду говорити це вслух. Тобто пройшло вже так багато років, вона знає, хто той був чоловік, який виніс таке, ну, вище, хто їх заклав, але вона до сих пор боїться про це сказати. Такий настрій. Потім дуже багатьох людей забирали, розстрілювали, позбавляли квартир, викидали зовсім на вулицю. Люди змушені були переїжджати десь в села, в інші міста, щоб якось прожити. І таких випадків теж дуже багато. Ну і взагалі репресивна машина, як от зараз я працюю з одним адвокатом, він свого часу був прокурором, а потім став адвокатом. Він каже, ну я вже народився і став такою людиною освіченою і досвідченою вже в незалежній Україні, і каже, мені дико дивитися, як тоді це суди були. Я каже, приходжу зараз в суд, повинен бути хто? Обвинувачення, захист і людина, прокурор і так далі. Тоді так, обвинувачення і все. І все. Ніякого ні захисту, ні твоїх прав, нічого немає. Сказали, що ти польський шпіон. А чому польський шпіон? Бо твій батько, це мені вже розказує Полішко, її батько працював трактористом, а напарником був поляк по національності. На тракторі, на плузі там, так, в Полтавській області. Батько каже, арештували тільки тому, що забрали цього поляка за національною ознакою. Польська контррозвідка працювала. Так само проти німців, які жили на нашій території, там, ще починаючи з Катерини II, теж їх дуже сильно переслідували після війни особливо. І ну, це переслідування таке безпідставне, вроді би, скрізь шукали ворогів, розумієте? Скрізь шукали ворогів. Хто вліво, хто вправо, значить, це вже він не з нами. А в той же час культурне життя, коли ми дивилися кінофільми, «Широка страна моя родная, много в ній, лісов поля є рік». Я другої такої страни не знаю, де так вольно дише чоловік, вольно. От якраз своєї волі не мені вистачало. Мені почалося вольно. А це маніпуляція, вольно дише чоловік, розумієте? Вольно дише чоловік. Знімалися стрічки там, «Волга-Волга», ще подібні, де показано прекрасне життя, чудово люди відпочивають. Гарно заробляють, ну, але насправді воно були подвійні стандарти. Можливо, дехто був в тій системі, що він був наверху, то тим здавалося життя прекрасне. А якщо ти був простою людиною, смертною людиною, то до тебе застосовувалися такі от міри покарання. Ну, це все неоднозначно, але історію треба знати. І хотілося, щоб ми з цього робили висновки, що шанувати треба нашу рідну українську державу, яка б вона не досконала не була, тому що вона нам дає свободу для розвитку. Так? Найвища цінність людини – це є свобода. Можна кажуть, що є найвища цінність – це здоров'я. Але ти можеш бути здоровим, але сидіти в тюрмі. І тоді тобі здоров'я не виручає.
А свобода – це найвища цінність, яку ти можеш скористатися для реалізації себе як своєї особистості. Тому от якраз добре, що ми живемо в нормальній демократичній українській державі, яка може дати розвиток і особистості, і нації в цілому. Дякую. Хотілося б ще щось додати, але більше немає чого додати. Єдине, що пам'ятайте свою історію, вчіть історію свого народу, щоб не повторювати помилок. І щоб не дати, як я вже колись говорила, повторити це з нами знову. Тому що найвищою цінністю, як правильно сказав пан Іван, є людське життя і людські свободи. Будьте вільними, будьте незалежними і любіть один одного. А перш за все, любіть свою країну. Дякую вам за увагу. До побачення.